Шкільні канікули – не причина розслаблятися. Доки діти відпочивають, у класах кипить робота. В одній зі шкіл Харківської області вже почали утеплювати фасади та ремонтувати спортзал. Де взяти гроші, аби зробити навчальний заклад комфортнішим, розкаже Світлана Шакера. Попри літні канікули, у Слатинській школі повно людей. На першому поверсі – дошкільнята. А де у нього жальні руки? Лапки. Зараз ми його зробимо. Тебе ж треба розкатати пластилінчик, правильно? Цю групу відкрили, відремонтувавши колишні майстерні. Сюди приводять і дітей з особливими потребами. Поруч першачків уже чекають кімнати, обладнані за вимогами реформованої нової української школи. Зручно, комфортно, і вони відчувають себе не наче вдома. І взагалі у нас розроблено в закладі концепцію «Ліцей-родина». Кожна дитина відчуває себе як в сім'ї. В цьому році планується відкриття ресурсної кімнати для розвитку дітей, особливих дітей. А в шкільний спортзал ходять діти з усієї округи. Тренер очень хороший, и подготовка, и физическая подготовка. У них они ездят постоянно на соревнования, куда-то какие-то аттестации. Та хотілося б, кажуть тренери і батьки, більшого комфорту. Зимой прохладно. Желательно, чтобы было тепло, чтобы было, значит, ну, покрытие, тут деревянный пол хороший. Естественно, его надо просто принести покрасить. Гроші на відновлення спортзалу вже знайшли. Цього року буде зроблено капітальний ремонт спортивної зали, буде виконано роботи по утепленню будівлі, також придбано цього року обладнання для їдальні сучасне. Знайшли гроші і на вікна, покрівлю та дитячий майданчик, використовують державний, обласний і місцевий бюджети, так працюють по всій області. В першу чергу це стосується гуманітарної сфери. Звичайно, школи, потрібно робити і ремонти, і закупати нове обладнання. Є над чим ще працювати, але багато вже чого зроблено. Відремонтовані і дахи, які протікали багато років, закуплено і новеньке обладнання, відремонтовані фасади для того, щоб зменшити витрати на утеплення. І, звичайно, дітки сиділи в нормальних умовах, не мерзли на уроках. До початку навчального року трохи більше як 2 місяці часу достатньо, щоб утеплити школу та зустріти наступну зиму в зручних і теплих приміщеннях. Галина Якушко, Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харківська область.